Зараз єдиний привід для паніки, якщо після 8 років війни ми будемо досі піддаватися паніці. Росія скупчила біля українських кордонів понад 100 тисяч військових, а про загрозу вторгнення щодня повідомляють ЗМІ. Спокійно, без паніки. Такими гаслами заспокоює президент. Однак як реагують самі українці? Розумієте, я слухаю свого президента, він сказав, все буде хорошо, і я йому вірю. Я військовозобов'язаний. Я давав присягу на вірність Україні. Як треба буде, то піду. Особисто у нашій групі в універі така легенька панічка все ж присутня. Ну, це не станеться миттєво, але все одно, що може щось бути, то, ну, так, непокоїть. Я знущаюсь, зброю вже в мене. Не панікують члени цього клубу. Тут навчають самообороні, як виживати в умовах війни, а азам рукопашного бою – медичні підготовці. Я двічі на рік відвідую курси по первинній медичній допомозі. Багато спілкуюся з волонтерами, з військовими, які знають, що робити, як робити. Ці люди спокійні. До клубу прийшов і Денис. Він знає, що таке війна. Довелося залишити рідний Луганськ. Тепер у Києві працює стоматологом. Кожен робить свою роботу. Вчителі вчать діточок, а лікарі лікують пацієнтів, а військовослужбовці отримують підтримку від населення. Ось і все. І ніхто нікуди не розбігається. Тренер В'ячеслав Журавльов, підполковник у відставці, переконаний, знання та навички на курсах додають упевненості членам клубу, тому вони й не панікують. А ще українці вміють гуртуватися. Люди, коли сильні, вони знають, вони спокійні. Але таких людей мало, і біля них буде гуртуватися та часть людей, які хочуть щось навчитися. Тоді все буде добре. Майдан це довів ще в 2014 році. Люди, коли були сильні, знання біля них гуртували всі. Так і буде і зараз. Майже половина українців вважають, Росія не блефує і загроза вторгнення реальна. Це результати опитування Київського міжнародного інституту соціології. І чи панікуватимуть люди, багато в чому залежить від відкритості влади. Ознак розвитку панічних настроїв в суспільстві я зараз не бачу. Хоча перспектива їх розвитку у подальшому я не виключаю. Ми маємо від влади зараз вимагати і очікувати комунікації з суспільством, консолідованої суспільної відповіді на ту чи іншу ситуацію. На місцях вивчають бомбосховища, розробляють плани можливої евакуації. У столиці хочуть перевірити роботу сирен. А якщо відімкнуть зв'язок та інтернет, містом їздитимуть автомобілі поліції та ДСНС із гучномовцями. Особисто не треба розводити паніки. Вся система цивільного захисту нашого міста готова. Ми чітко контролюємо ситуацію, яка складається навколо нашого міста. Тому заздалегідь ми, мешканці нашого міста, будуть повідомлені про загрозу виникнення будь-якої надзвичайної ситуації. Пігулками від паніки стали поставки зброї від західних партнерів. Армійці опановують нові види озброєння, а українці дедалі більше вірять у своє військо. Назар Войтенков, Володимир Філозов, 5 канал.